Нові ціни на біометрику. Із 1 липня в Україні зросте адміністративний збір за оформлення ID-карток та закордонних паспортів. Зокрема, аби отримати картку, нетерміново доведеться заплатити 345 гривень замість 279. Термінове оформлення коштуватиме 471 гривню. Тим часом нетерміновий закордонний паспорт власнику документа обійдеться в 682 гривні замість 558 в національній валюті. А ось нагальне оформлення буде коштувати 1034 гривні, що на понад 200 гривень дорожче нині діючих розцінок.